той момент у донецьких футболістів. Отож, 22-й номер Дорін Семегін, 8-й номер капітан команди Флорентін Петре, 5-й номер Дан Алекса, 20-й Стефан Григорія, 7-й Яніс Зіку, 17-й Кіпріан Маріка, 10-й Іонел Данчулеско, головний тренер Іван Андоне. І арбітри у нас сьогодні із Австрії Бернард Брюгер, арбітр у полі, йому допомагають Норберт Шваб та Торстен Обурзер. Ну що, почалася гра із атак української команди, зараз порушення правил. Але арбітр показує, що можна грати? Нічого собі, тут просто в шаленому підкаті пішов проти донецького футболіста Флавіо Стойкан. Обидва на газоні, я думаю, Стойкан залишиться, Стойкан влетів у лівого захисника донецького Шахтаря, футболіста, який ще не так давно захищав кольори Бухарестського Рапіда. Бухарестського Рапіда, одного з головних суперників на рівні Істяуа, принципових суперників Бухарестського Динамо у румунському чемпіонаті. Саме Рапід Істяуа зараз попереду у турнірі таблиці румунського чемпіонату. Третій клуб – це Динамо Бухарест. До речі, і Рапіду Істяуа команда Івана Андоне уже встигла програти у цьому сезоні. Виносить Развана Раца на ношах з поля. За межами поля він отримуватиме допомогу медиків. І за бокової лінії вкидатиме Флорентін Петре. Поверне, очевидно, м'яч донеччанам. Так і є. Зараз за боковою вкинуть. Чекають, поки прийде до тями Развана Раца. Ну, зараз от кинув Маріус Лівандовський м'яч. Кинув далеко, але прямо на захисників Бухарестського Динамо. Якщо ви звернули увагу, є кілька несподіванок у складі донецького Шахтаря. Насамперед, це вихід у старті Даріо Серни та Сергія Закарлюка, футболістів, які дуже рідко виступають у основному складі донецького Шахтаря, практично ніколи. Серна час від часу з'являється на заміну, Закарлюка взагалі практично не грає. Головних на матч Геннадій Зубов і Олексій Білік. Зараз може бути небезпечно. Воробей віддає назад. Лівандовський наліво. Раз. Навісна передача, штрафний майданчик. На дальній кут. Воробей! Не дістав зараз Андрій м'яч. Не сподівався просто і на такий подарунок від Костіна Бартона. І довгий пас вперед. Маріка головою переправляє м'яч. Штрафний майданчик. Пазу на газоні. Вибиває м'яч уже лежачи перед Рафпазом. Показує арбітр, що Маріка фолив, порушував правила проти болгарського захисника донецького клубу. Незадоволені вболівальники цим рішенням. Незадоволений Іван Андоне. Кіпріан Маріка, гравець 85-го року народження, у стартовому складі Бухарестського Динамо. І що стосується Динамо, то тут потрібно сказати, що так обережно підійшло до цього матчу динамівці, які зазвичай грають в три захисники, три в лінію. Сьогодні вони грають у чотири оборонці. У центрі грають Баркуан та Бурка. Справа Стойка, зліва вражених атакувальних футболістів Вахарєва і Звоніміра Вукіча. І випустив більше, наприклад, Закарлюка, більше тяготіє до руйнівних дій, в принципі. Зараз помиляється, раз, небезпечний момент. Стойкан! Віддає назад, показує трибуну, що була гра рукою, але ні, рефері показує, що за боковою потрібно вкинути м'яч. Стефан Григорій апелював, зараз дивимося повтор, пас Стойкана. І тут, ну, з такими повторами, знаєте, важко щось говорити, ще навіть важче, ніж без них. Ну от, Бухарестське Динамо зараз трішки прийшло до тями, могло пропустити на початку матчу, коли був момент у Даріо Серни. Але зараз прийшло до тями і перевело гру більш всередину поля. Ну, Берн Шустер казав, що не дозволить робити динамівцям те, що робив у Москві Локомотив і Шахтарем. І Шахтар намагатиметься тримати гру в метрах на 60 від власних воріт. Тобто в першу чергу
недоторканість, власне говорити. Звичайно, чудово було б забити сьогодні Єрдикам. Все-таки гол на виїзді. Ну, зараз, якщо говорити по розташуванню, то, в принципі, Шотаряси традиційно. Попов Пажин у центрі, зліва Рац, справа Олексій Гай. Пара опорних Самощук, Лівандовський. І далі вже є певні моменти. Воробей грає на місці лівого півзахисника. Даріо Серна на місці правого півзахисника. Закарлюка зараз міг перехопити м'яч, але не вдалося під нападаючим. Попереду Брандау. Берт Шустер говорить, що Брандау заслужив це право. Що там казати, 8 м'ячів забив він у сезоні. Тобто з точки зору тренера, з точки зору статистики, все цілком закономірно. 8 м'ячів Брандау, і він у складі, потрібно забивати, щоб грати у складі, в основному складі Донецького Шахтаря в Одесі. Тож Брандау сьогодні попереду. Харецький Динамо теж сьогодні, я думаю, спрямує свої основні зусилля на атаку. Хоч тут місцеві бойовики переконані, що їх команда Шахтар може і повинна обігрувати. І судячи з того, так думає Йован Андоне проти Лис, судячи з футболістів, які грають. Але все-таки у складі динамівців такі яскраво виражені наступальні футболісти, як от Зіко, Петре, форварди Маріка та Данчулеску. От вони в чотирьох, я думаю, і будуть творити головну наступальну місію. Звичайно, потрібно пильно стежити Андрієві Воробею. Саме він зараз грає на лівому фланзі у півзахисті за Флавіусом Стойканом. Я думаю, ви пригадуєте донецьку гру національної збірної України проти румун. І Стойкан, правий захисник, тоді так от, освоївшись трішки на полі, досить таки часто приймав участь в атакувальних діях своєї команди. І вміє робити це цей футболіст, і, звичайно, не цурається таких подій. І саме коли от вже спекулювали румуни, просили в арбітра пенальті, саме Стойкан розпочав цю атаку. І ось зараз він на правому фланзі отримує м'яч. І робить навісну передачу вперед. Тут Пажин грає головою, Тимощук зараз виграє дуель повітряного суперника, але атака в руму триває. Удар! Який небезпечний удар. І зараз у поворотах Данчулеску. Ось вам перший гострий момент. Виграв боротьбу у свого візаві Анатолій Тимощук. Потім таки Данчулеску. І от, а от ніхто з партнерів не підтримав капітана і дали розіграти динамістям цю ситуацію. Через два паси Данчулеску вже завдавав удар по воротах, в принципі, з лабідної відстані, 17 метрів по центру, над лівою дев'яткою. Олексій Поплетікос пройшов цей м'яч. Такий от перший тривожний дзвінок. Тимощук. Тимощук на правому фланзі. Робить пас вперед і за боковою лінією динамістів. До речі, що стосується Динамо, і складу Динамо, тут такий от момент, в принципі, двоє футболістів, що вважаються гравцями, в принципі, основного складу, зараз відсутні на полі у складі Динамо. Це, в першу чергу, Ксав'є Меріт, французький центральний захисник, придбання клубу літнє міжсезоння. І також не грає Клавдіо Ніколеску. Клавдіо Ніколеску, якого тут достатньо люблять, який має досвід виступів у складі італійського клубу Дженоа, виступив і забував серія. Так от, він сьогодні у резерві, довіру місце в старті Кіпріано Амарікі. Тренер, зараз небезпечно могло б бути. Подавав Петр на ближню штангу. Там Григорія вискакував, але ні. Ще раз потрібно подати кутовий румунам. Тепер навіс на 12 метрів, небезпечно, знову ж таки Данчулеску бив. Дуже острий нападаючий, але є проблеми у Динамо з реалізацією гольових моментів. Все-таки от в найважливіших своїх матчах в національному чемпіонаті з тим же Рапідом, з тим же Стява, динамівці мали нуль у рафі забитих м'ячів. Данчулеску і Ніколеску
особливо результативністю не вражають своїх панів, особливо це стосується Мікулеського, якого вже одного разу виводив із стартового складу Іоанн Андоне. І зараз вже те саме твориться. Ну, Данчулеско, в принципі, забив, по-моєму, три м'ячі забив на сезоні. Що результат сприйняв. Є проблеми у центрі захисту, звичайно, у Динамо. Рад, ви чуєте, як реагують на раз на раз вболівальники. Не люблять тут рапідівці. Раз ван раз, до речі, думав, ви читали, чули його інтерв'ю, сказав, що закликав фанів Рапіда прийти на стадіон сьогодні і підтримати Донецький Шахтар. Не знаю, як виглядають фани Рапіда, але фани Бухарестського Динамо активні. Активні, активно підтримують свою команду. Шахтар тримає м'яч, помиляється про передачу Анатолій Тимощук, що правда не очікував такий подарунок Зіко. Від нього пішов м'яч за межі поля. Атаку правим флангом будують гірники, але з м'ячем господарі. Вбиває подалі м'яч Баркан. Тимощук. Тимощук віддає назад. І довгий пас на правий фланг. Не виходить контратака, але багато браку, дуже багато браку в діях обох команд. Рад. Воробей, дотик в центр. Лівандовський справа, вільний Серна, отримує пас від Маріша Лівандовського. Випускає м'яч за межі поля Даріо Серна. Семегін. Був центр, Баркан. Петре. Ніколеску. Тобто Данчулеску вибив. Данчулеску б'є лівою. Низом повз ворота. Ви знаєте, будуть старатися тут дуже серйозно сьогодні футболісти Бухарестського Динамо. І викладуться на всі, навіть не 100, а 200 у Єврокубках. Все-таки не секрет, що чемпіонат у Румунії слабкий, але футболісти, талановиті футболісти, хороші. Є порушення правил з боку Брандау, фіксує арбітр. Є їх достатньо, от, допустимо, це же Маріка, це же Зіку. І футболісти ці досить такі дешеві. Тому у румунських клубах дуже часто така настільки шалена просто ротація кадрова. Динамо виграло позаминулий сезон, виграло чемпіонат. Румунія залишилась, по-моєму, всього троє футболістів цього чемпіонського сезону. Петре, резервний голкіпер Преда та Юліан Тамеш. Все, всі інші розійшлися по клубах. По інших клубах. Навіть от зараз, у період літнього міжсезоння, були втрати серйозні в складі динамівців. Джані Кірі, це капітан команди, перейшов до Самсунспора. Габріель Тамаш до Галатасарая. Корнел Фрашінеану до Бурсаспора. Даніель Тудор в Угорщині грає відеотон. Ніколая Мітя, до речі, дуже талановитий юний футболіст, 83-го року народження, перейшов до Аякса. Віорел Домокос до Націонала Бухареста. Тобто от шість гравців. По ходу сезону пішов Крістіан Мунтяно, голкіпер Динамо. Це ротація і участь кадрів, це серйозно. Воробець бічиться в центр, падає, порушує право з боку Стойкана. Це чітко фіксує арбітр і зараз донеччани викладають штрафний удар. Дивимо ще раз. Раз біля м'яча. Але битиме не він. Дійшов Даріо Серна, 33-й номер. Сімка з двох футболістів.
Удар Тимощука, і це просто непідготовлений удар, не надто зручну передачу зробив Даріо Серна своєму капітану. Підлаштовувався Тимощук, був фактично з-під себе. От, таке враження склалося, і, звичайно, сильний удар не вийшов, і, зрештою, точно і теж. Григорія віддає наліво тут Семегін Зіку. Проти Зіку Олексій Гай. Ну, я думаю, розповіли. Розповіли Гаєві тренер Шахтаря про це, хто такий Зіку. Зіку, а в принципі, Олексій Гай сам знає. Зустрічалися вони у Донецьку в матчі молодіжних збірних. Зіку – це лідер молодіжної збірної Румунії, капітан. Гай – лідер молодіжної збірної України, можливо, вже і навіть національний, не лідер, просто гравець, принаймні кандидат до національних, так скажемо. Зараз навіз зліва, Воробей головою, на підборі Левандовський. Левандовський дає пас вперед за Карлюка. Брандау. Брандау. Контролює м'яч, віддає в центр назад Левандовський, ще далі в центр Тимощуку. Тимощук повертає наліво, раз. Раз-ван-раз. Закарлюка. І Закарлюка назад грає через передрога Пажина. Тримають м'яч зірники. Помиляється Попов, але Петра не зупинив нормально. Цей м'яч. Закарлюка. Раз. Досить таки грамотно захищаються румуни. Не дають вільних зон, не дають простору українцям. Закарлюка переводить м'яч чудово на правий фланг. Знову не доходить до Даріо Серна м'яч. Тимощук, Тимощук, пас на Воробея, Воробей в дотик вперед, а там нікого немає. Не порозумівся Воробей із Брандау, Брандау змінчувався в протилежну сторону. Зараз поборовся Брандау і виборов такий м'яч, правда, з порушенням права, виборов м'яч для своєї команди. Брандау, Лемос да Сільва. Звичайно, футболісти Бухарестського «Динамо» зараз старатимуться показати себе як слід. Свого роду ярмарка. Ярмарка може в Європі хтось помітить і запропонує хороший контракт. І клубу добре, і футболісту. Брандау. Пас на Гая. Повертає назад у центр. Левандовський. Закарлюка. Раз. Дає Попову. Закарлюка. Закарлюка на лівому фланзі. Вперед на Воробея і перехопив цей м'яч Петре. Контратака. Контратака румун. Григорія. У підкаті грає Левандовський. Відбирають м'яч гірники. Ну, поки що от у захисті обидві команди грають цікавіше, ніж в атаці. В захисті більше виходить. В атаці в основному короткі передачі зараз використовують і футболісти Шахтаря, і футболісти Динамо. Немає швидкості, в'яжуть один одного команди в центрі поля. Левандовський. Довгий перевод на правий фланг. Тут Серна падає, що суддя. Суддя показує, що порушив правило Семегін. Серна тримається за живіт. Ну так, не надто активний Даріо Серна. Поки що в затягу більше через лівий фланг будують атаки свої гірники. Через Андрія Воробея і раз вона разом. Надають допомогу Даріо Серна. Медики, генеральний спонсор трансляції матчів розіграшу Кубку УЄФА, торговельна марка «Олімп». 0-0 у Бухаресті у першому матчі першого раунду розіграшу Кубка УЄФА між місцевим «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Не відкрито рахунок, по одному моменту мали команди. У нас міг забити Серна, у Бухареста міг забити Танчулеску. На штирний спирт кидало понюхати Даріо Серні. Лікарі, що прийшов до тями.
І на поле потрібно повертатися, але пізніше, після того, як арбітр дозволив. Зараз штрафний для гірників, може бути небезпечно. Удар, рикошет. Стрибав, боровся повітря Андрій Воробей, але порушив правила, вистрибнув на суперника Андрій. І зараз Григорій Дельвард виконає штрафний удар. Григорій Дельвард – це придбання Харецького «Динамо», придбаний міжсезоння. Взагалі от гра воротарів – це була проблема у «Динамо» у минулому сезоні. Преда і Кістян Мунтяно стояли по черзі, і було до них претензії. Зараз Дельвард прийшов з клубу «Монсбель» і має вирішити воротарську проблему у «Динамо». Принаймні, постійно грає він. Постійно грає він. В принципі, досить таки впевнено, що правда, от в останньому матчі пропустив. В останньому матчі пропустив три. Атакують гірники. Брандао відкидає м'яч за Карлюці. За Карлюка йде на пролом. Брандао тут також там б'ється і тут вибиває так з проблемами м'яч. Захисники «Динамо». Такий більш силовий футбол сьогодні показують і гірники, і динамівці. Динамівців є ряд футболістів технічних, ряд швидких футболістів. Зверніть увагу в першу чергу на Петра і Зіку, а також Данчулеску. Він вже нам показав свій потенціал. Наступальна, але поки що не дають їм розвернутися футболісти Донецького Шахтаря. Правонастрафний гірники отримали на правому фланзі. Тут в кредерах Пажин. Довгий пас вперед на Брандао. М'яч Андрія Воробея. Що зробить Андрій? Андрій навішує Брандао. Боровся там на другому поверсі, але програв боротьбу. Ой, раді тому, що вдвох пішли на м'яч, але не отримали м'яч. Петре дає направо. Данчулеску. Після Маріка, вибачте, Маріка, проти нього Попов, пласується Попов, Маріка. Маріка шукає продовження, приводить м'яч на лівий фланг. Семагін. Відібрали м'яч гірників. Ви знаєте, тут потрібно бути обережним дуже у відборі власному штрафному майданчику. Олексію Гаю, прямо от зараз, і Даріо Серна. Таке стало враження, що зачепив трошки корпусом Гаю суперника. А тут люди впадати улюбляють. Не дай Бог десь пенальті не заробити. Чемпіонаті України у Шахтаря справа блискуча. 9 матчів, 9 перемог. Новий рекорд національних чемпіонатів. 9 перемог на старті. Таке не вдавалося ще нікому в історії українського чемпіонату. Але от останній матч теж насторожує. Стіпе Латікоса пропустив від оболоні, від аутсайдера. Стільки ж, скільки від всіх попередніх суперників у чемпіонаті разом взяти. Були претензії у Берда Шустера до свого голкіпера, але все-таки мова про те, щоб дати шанс Петру Шевкову, навіть не йшла у стані Донецького Шахтаря. Платікус зараз номер один. Право на помилку дає йому Бернд Шустер. Тобто довіряє, це звичайно довіра з боку тренера, це звичайно дуже важлива справа в психологічному плані для будь-якого футболіста. Воробей дає у центр на Лівандовський. Лівандовський, не вдалося йому обіграти суперника. Раз підбирає м'яч. А, порушення прав. Було, показує арбітр. Воробей набирає швидкість на лівому фланзі. А, отак, з нашого боку було порушення прав. Румуни будують свою атаку. Стойкан. Пас на Маріку. Не доходить до нього м'яч. Перехопили українці. Прац. Довгий пас на Андрія Воробея. Головою назад. За Карлюка. Рац. Лівандовський. Рац знову. Воробей. Воробей величезний обсяг роботи виконує на місці півзахисника. Порівняно з ним Даріо Серна. Він зустрічається з м'ячем раз в півроку. Серна, довгий пас вперед у боротьбу Воробе і Стойкана. За боковою лінією кидатимуть динаміці.
Андрій Воробей в своєму інтерв'ю говорив, що в принципі починає потихеньку звикати до того, що поміняємо позицію Бернд Шустер. Зараз Воробей не на вістрі діє, а з глибини, більше крізь захисника грає, потихеньку звикає. Говорить, що ще дається знайти той факт, що грав нападника і неохоче працює у відборі. Андрій. Але кажучи, потихеньку призвичається до цієї нової позиції. Пажен, так от, падіння головою, вибив м'яч за бокову лінію, аут. Петре швиденько вкинув м'яч, не з того місця навіть. І зараз навіть випустили румуни м'яч за межі поля, за боковою лінією тепер п'ятимуть футболістів Донецького Шахтаря. А генеральний спонсор трансляції матчів розіграші Кубка УЄФА – торговельна марка «Олімп». Раз вперед, Воробей головою переправляє м'яч у центр. Тут Лівандовський програє боротьбу Григорія. Маріка, може бути Зіко, вибачте, небезпечно, може бути, б'є лівою ногою. М'яч влучив у Сергія Попова. Раз чудово підкаті, так що, може... Показує арбітр, що хвалив Раз Ван Рад. По-моєму, відібрав чисто. Ми ще раз дивимось. Зачепив, так. Ні, за боковою. Дивно, арбітер у полі спочатку було показав, що штрафний удар. Вирішили, що потрібно румунам вести м'яч за боковою лінією. Ну, дай Бог з ними. Стойкан. Як вийшов зараз ситуацію. Удар здалеку. Григорія пробував правою ногою, потужно, без замаху, фактично без підготовки. По центру Стіпа Плетікоса на цей шаленої сили удар зреагував, вибувши за межі поля м'яч. Ще раз удар, ну тут нормально, тут Олекса пробував і пробив як в регбі, високо. Рад через центр і ледь не обрізав, Сарна падає. Хто-хто, Даріо Сарна поки що не виправдовує довіри Бернда Шустера. Правий фланг Шахтаря сьогодні мовчить. Ну, зрештою, в принципі, затикаючи, мовчить і лівої атаки Букарецького Динамо. Спорушили право донечани. І Флорін Петра біля м'яча розіграв. Подіграв зрахний, навісна передача не проходить. Фредерик Пажен отак от вибиває м'яч подалі. Тут Брандау. Брандау чіпляється за м'яч нормально. І в другим дотиком запускає Воробея на хід. Андрій набирає швидкість, а тут... Тут зіграв Барчан. До речі, Барчан свій колорит на поступі стадії Динамо. Нападаючий. Номінальний, але от... Після того, як зазнав травму Семель Оконово, бачу, став грати на місці центрального захисника і, що головне, грає досить таки надійно. Від постійного старту. От Бурча і Барчан – це, в принципі, два чи не найстабільніші футболісти Динамо. Починав Барчан сезон як нападаючий. Виходив на заміну, в один момент там втричі забив і вселив надію в серце Івана Андоне. Те, що буде показувати результативний футбол і надалі. І складав пару форвардів з Данчулеску. Але потім зламався Окунову і Барщина було переведено у центр захисту. В принципі, грає там дотепер. Сторона полише правила, отримає жовту картку. Не впорався із Самогіном Даріо Сарна. Самогін і Петр такі мобільні футболісти, крайні дуже. Можливі варіанти, звичайно, Петре він такий плеймейкер, хоча от Валерій Газаєв казав, що не знає футболіста на прізвище плеймейкер. Але Петр таким і є. І досить результативний гравець, восьмий номер Динамо Бухареста. І те, що він грає на правому фланзі зараз, це може нічого не означати, він буде змішуватися в центр сміливо, відкриваючи праву бровку для Флавіуса Стойкана.
Зараз, бачите, поспіливіше, але динаміці. Так придивив зірників, прострільна передача могла бути небезпечна, грає Пажен. Петре, правою навіс, удар головою, це легко. Це легко пробував. Степан Григорія. Ворота скіпа Плетікоси, але удар не вийшов. У нього нормальний, і Плетікоса без проблем забрав м'яч. Зараз за боковою лінією п'ятимуть м'яч футболісти Донецького Шахтаря. 0-0 у Бухаресті у матчі Динамо-Шахтар. Першому матчі першого раунду розіграшу Кубка УЄФА. Іван Андоне незадоволений. Чекає він більше від своєї команди. Зрештою, ми чекаємо більше від Шахтаря теж. Тут якось важко діє команда Бердашу-Стара на виїзді. Петре, Маріка, Петре, навіс у трохий майданчик, може бути небезпечно, але зараз у оплески на адресу, в першу чергу, Олексія Гая, Данчулеску, вже... а це Зіко, Зіко бачив вже м'яч у себе на нозі. Гострий міг бути момент, прозирали кутовий. Румуни, Петре. Петре. Іде назад. Алекса. Семагієн. Найсна передача. І знову Гай. Грає надійно в повітрі. Воробей. Іде назад. У Даріо Серна. Ось ця передача Закарлюка. Закарлюка. Закарлюка давав лівою ногою. Я думаю, на правий фланг на Андрія Воробея. Лабрандау вступив у боротьбу. Воробей. Потрібно брати його на себе. Андрій Воробей. Найсна передача. У штрафний майданчик Лабрандау. До нього м'яч не доходить. Через пас в атаці грають гірники. В основному, в принципі, поки що без індивідуальних дій. Такого компоненту, як у Ботка, ми виконання футболіста Шахтаря, по-моєму, ще не бачили сьогодні. Воробей боровся із Барканом, то головою відкинув м'яч своєму голкіперу. Григорій Дельва. Дельварта з пасом не налагоджен. Дав діагональ на протилежний фланг, на лівий фланг атаки своєї команди, прямо на Олексія Гая. Ну тут Олексій теж втратив м'яч. Зіку. Зіку технічно пішов сміливо на двох, але не впорався. Вийшов м'яч. За бокової лінії Динаміц. 0-0, невисокий темп. Знову ж таки, в першу чергу обидві команди думають про власні тили, але Динамо, от Динамо сміливіше атакує, Динамо прекрасно розуміє, що грає воно на власному полі і де ж досягати результату, як не в першому, як не тут, не в першому матчі. В принципі, румуни говорили, доводилося вважати, що команда слабка, найслабший суперник з усіх, з яким грало останнім часом в розіграші Кубка УЄФА, грав Донецький Шахтар. А все-таки не така вже слабка команда. Динамо Бухарест. Воробей. Падає Андрій Воробей. Знову Флавіо Стойка б'є його по ногах. Штрафний розіграли гірники. Лівандовський. Лівандовський назад. Пажен. Попов. Раз. Втрачає м'яч і 4 в 3. Вихід може бути. Маріка дає на Зіку. Зіку випереджає Олексій Гай без порушення правил. Голоздайте зараз зірвалась дуже-дуже перспективна атака Бухарестського Динамо. На рівному місці. На рівному місці на Оригра. Це вже от завершальна стадія. Знову тут виручив Олексій Гай свою команду встиг. Вибити м'яч з ноги, Зіку там вже підпрацьовував собі під удар. А все почалося з того, що Утрац просто важко знати, що він робив. Навіщо він поліз тут в водку. Петре
трішки жорсткіше зіграв. Ми думаю, тут нараз налаштувалися теж пристойно. Петр зіграв жорстко, відібрав м'яч 4-3. Спочатку пішла атака, просто там Григорія не підтримав атаку своєї команди. Вирішив, що і так достатньо футболістів. В принципі, можливо, мав він і рацію. Добре, що не скористалися шансом Румун. Зараз помиляється при передачі Барка, але партнери підстрахували його. Семегін. Довгий пас уперед. Маріка і Зіку неслися на всіх парах до цього м'яча, але обидва не встигли. Сіпа Плетікаса вчасно вийшов, забрав у руки. Серна. Падає далі у Серна. Несміливий такий парубок. Постійно спиною до воріт. Суперника приймає і багато помиляється. Щоправда, одне добре, по-моєму, тричі вже примусив схвалити суперника на собі Дар'ю Серна. Тимощук. Не вистачає всередині поля Вукіча. Не вистачає Бахарєва. Двох футболістів-конструкторів. Поки що Серна і Сергій Закарлюка не дають собі ради. З тими функціями Воробей. Так, Воробей активний, Воробей рухливий. Але знову ж таки з функціями своїми, якщо він півзахисник, з функціями футболіста-конструктора, так, що не дає собі ради Андрій Воробей. Ще повторюю, обсяг роботи він дає величезний і помиляється небагато. Погано з партнерами по команді. Раз кидає за боковою лінією. Ви чуєте? Таке от протягом усього матчу. Таке от ставлення до Разва на Раза. Маркан. Бурка. Бурка бере гру на себе. Але дає назад на Семегіна на лівий фланг. Семегін ще назад на Дельвар. Теж обережно дуже діє динаміці. В основному назад, в основному, аби не помилитись при передачі вперед і не віддати м'яч супернику. Тільки Дайвар сміливо вибиває вперед у сподіванні на те, що форварди зачепляться. Їм не вдається. Поки що Данчулеску взагалі десь зник, Маріка так, Маріка десь старається. Тобі Тимощук не особливо помітний сьогодні. Не такий, як ми звикли його бачити. Важкий матч для Анатолія, але в принципі в поєдинку за Болонію він там зазнав пошкодження, можливо, ще не до кінця відновив сили. І думав свої колиці. Воробей. Дає по своєму флангу, набирає швидкість раз, два, раз. І падає. Стойка отримає попередження. Багато хвилин, багато правий захисник румунського Динамо. Славію Стойка. Перервав атаку, яка мала шанс стати дуже перспективною для гірників. Раз набирав швидкість, перед ним була вільна зона. Підтримували у центрі Воробей, Брандау, Закарлюка. І справа Серна. Генеральний спонсор трансляції матчів розіграшу Кубку УЄФА – торговельна марка «Олімп». Карлюка, Серна. Серна дає назад, тут Гай. Центр на Попова. Воробей. Лівандовський, Тимощук. І прошу правого зараз Григорія. Ну, зверніть увагу, при зриві атаки, так, коли щось не виходить у відборі, румуни не цураються. Такі підбрудні прийомчики не цураються дрібного фолу. Не дають набрати гірникам темпу, атакам гірників.
Що стосується Шахтаря, потрібно відзначити, напевно, що дуже повільно діють футболісти. Особливо футболісти, які без м'яча. Мало руху, мало динаміки. Діагерники. Навіс. Брандау боровся і кутовий удар, тому що не Брандау був у поворотах, а здається мені Барка. Головою зіграв. Сергій Закарлюка подає. Ух, закручував лівою ногою у ворота Сергій Закарлюка, але там Дельвард був на варті. Запакової гірники, незадоволені, звичайно, болівальник. І самі футболісти Динамо ще раз Шахтар кидає аут. Радван Рац. Шахти майданчик. Але знову виливають захисники. Притисли зараз останні хвилини 4 Шахтарі. Румун до власних воріт, але атаки здебільшого позиційні і без гострих моментів. Один був момент в самому дебюті матчу. Шахтаря, звичайно, забить тоді Серна, і зараз би гра точилася зовсім по-іншому. Тут до голу, звичайно, до забитого м'яча. Потрібно почекати. Команди такі, що повинні розпитися. Шахтар полюбляє наступальний футбол і тим паче Бухарест. Полюбляє наступальний футбол Динамо. Але, звичайно, всі розуміють вагу цього матчу, цю відповідальність і вагу. І, звичайно, не слід забувати, що доля такого двобою буде вирішувати саме у Донецьку, а не тут, не в Бухаресті, з яким би рахунком сьогоднішній поєдинок не завершився, якщо не буде там, скажімо, 4-0 на користь якоїсь команди. Пам'ятаємо, я грав до того Шахтар у Кубку УЄФА після виліту із поїздка, після невдалих виступів кваліфікації Ліги Чемпіонів початку. Зараз може бути небезпечно Брандау. Не біжить він. Власне, мені ближче буде м'яча Брандау, ніж захисник. А от не біжить Брандау. Ходить до завершення перший тайм матчу в Бухаресті, матчу між Динамо Бухарестським та Донецьким Шахтарем. Зараз Стойкан. Стойкан, пас у центр, Петре. Віддавав дотик, цікаво віддавав, зато сильно Стойкан не встиг просто до цього м'яча. Могло бути гостро. От завершується перший матч першого раунду розрахунку УЄФА між Шахтарем, між Бухарестським Динамо і Донецьким Шахтарем. У Бухаресті на стадіоні Динамо рахунок поки що не відкрито, 0-0. І, в принципі, без особливої видовищності, можна сказати, проходить цей матч. Багато боротьби, багато передач, тому коротких середніх і багато браку при тих передачах. І, в принципі, рівна гра без домінування якоїсь із команд на полі, без явного домінування. То Динамо володіє ініціативою, то перехоплює Шахтар. Так, десь більше таких моментів гольових було у Динамо. Аж два. Шахтаря був один. Шанс для взяття воріт Дельварта. Але всі, обидва суперники, всі ці моменти свої блискуче запороли. І тому 0-0 не відкрито рахунок. Динамівці атакують. І знову це останній пас. Григорія помиляється. Бувають м'яч на нечане. Тут Брандау фолить. Я думаю, вийде Джуліо Сагафова. Стойкан. Маріка зараз зупиняв технічно, але зупинив невдало. Це м'яч. Відібрали гірники. Закарлюка. Довгий пас на Брандао. І що тут буде? Знати відстоює Петр м'яч. Звичайно, в області заслуження на його адресу. Переводить наліво, тут Семагін.